чувства обов'язок, мабуть. Треба було, не можна було їх залишити. Пан Михайло з Лисичанська. Він понад 15 років пропрацював у Луганській обласній дитячій лікарні. Був завідувачем відділення і не полишав своїх пацієнтів, навіть попри російські обстріли. Мінометами обстрілювали, і градами, і гаубицями. Тобто ми були вимушені жити так, бо там обстріли були безперервні. Росіяни цинічно били не лише по домівках жителів, цілили й по дитячій лікарні. Направили туди касетний снаряд. На територію лікарні почали попадати снаряди російські. На початку березня, десь 10-го числа, конкретного відділення попав касетний смерть. Тобто він упав на територію лікарні, от ці касети, вони розлетілись. Одна касета попала у відділення. Пан Михайло разом із командою продовжили доглядати новонароджених. Умови були складні. Працювали без світла, води, опалення. Тоді у лікарні перебувало 4 дитини. Вони були недоношені. Ми вимушені були з дітьми знаходитись в підвальних приміщеннях. Частину дітей вдалося вивезти батькам, своїм приватним транспортом. І одну дитинку, що залишилася, там персонал нашої лікарні виходжував в підвалі, і вже десь 1 квітня, мабуть, перевели в лікарню в місто Дніпро. Сам Михайло також переїхав із Лисичанська у квітні 22-го. Продовжив справу свого життя вже у Новомосковську неонатологом. Ділиться, за півтора року тут здійснилася його мрія. Я мріяв о такому апараті, коли працював в обласній лікарні. Мрія збулася тут. Цей апарат дозволяє перевірити слух, виявити порушення слуху, які звичайними методами виявити не можна. У дітей всіх категорій він може провіряти, як дитина сприймає звуки на рівні стовбура мозку. Михайло не єдиний лікар-переселенець у нашій області. Від початку повномасштабного вторгнення до Дніпропетровщини приїхало понад 940 спеціалістів, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. З них 344 лікаря та 579 молодших спеціалістів. Станом на сьогодні працює 726 медичних працівників, з них 304 лікаря та 422 молодших спеціаліста. Переважна кількість фахівців, які були працевлаштовані з числа внутрішньопереміщених осіб, це є лікарі загальної практики сімейної медицини 36 осіб, лікарі-акушери-гінекологи, лікарі-педіатри, лікарі-невропатологи, лікарі-ортопеди-травматологи, а також лікарі-хірурги. В департаменті охорони здоров'я додають, лікарі з окупованих територій не допустили дефіцит спеціалістів у нашій області, адже зайняли місця тих, хто виїхав за кордон через російську агресію. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».